Я хочу привітати всіх присутніх, тому що сьогоднішня виставка, вона не простою виставкою, тому що це є своєрідною, своєрідним актом культури. Акт культури, який покликаний сьогодні будувати, який покликаний сьогодні возвеличати те, що найцінніше в нашій душі. І тому, якщо спочатку ми думаємо, що фотографічне мистецтво або акт фотографії – це доволі проста річ, це не так, тому що так, як і інші автори культури, так і фотографи сьогодні, вони мають свою місію і здійснюють її дуже добре. Так як різні зображення, вони покликані відновити в нас і покликають в нас певні емоції, певні здатності, і вони передають певний меседж, певне повідомлення. І це непроста роль фотографа у сучасному світі. Так як сучасний фотограф, він передає ці зображення і він надає можливість будувати духовно, будувати нас. Так як сьогодні ми святкуємо 605-річчя від першої історичної згадки Чернівців, дозвольте мені від імені Генерального консульства Румунії в Чернівцях та від мене особисто привітати вас, привітати в першу чергу румунську громаду міста Чернівці із чудою, із цим святом, побажати вам здоров'я, побажати вам щастя і нехай Бог дарує мудрість, щоб якраз цю спадщину, спільну спадщину, яку ми отримали від попередніх поколінь, ми мали можливість передати її наступним поколінням. Це роль, це місія кожного покоління, яке переймає, яке доповнює це надбання і передає наступним генераціям, наступним поколінням цю спадщину. Отож, здоров'я, мудрості, натхнення, святом Чернівців! Дякую.